Слава Камінська запалила з якимось зайцем на очах колишнього чоловіка. Я наплісалась, як пасручка. Солістка гурту «Не ангели» відсвяткувала день народження своїх діток. Лаурі 6 грудня виповнилось 4 роки, а Леонарду 12 грудня – 5. Справжнє казкове свято із аніматорами, танцями, дощем і серпантином. Запросили друзів камінських молодших, а також друзів їхніх батьків. Серед тих, хто прийшли привітати діток Слави, була і її напарниця за неангелами Віка. Ну що я можу сказати? Вон це моя любов. Веселився на дитячому вечорі і тато Леонарда і Лаури, пластичний хірург Едгар Камінський. Нагадаємо, що 1 липня 2019 року Слава і Едгар розлучились. Відтоді разом вони не з'являлись. Але на відео із святкування дня народження здається, що стосунки між цими двома цілком дружні.